Професійні гастроємності з полікарбонатом. Гастроємності з полікарбонату допоможуть вирішити декілька задач – зберігати, демонструвати та транспортувати продукти харчування. Вони універсальні, використовуються в ресторанах, їдальнях, супермаркетах, магазинах та в інших закладах сфери хорика. Мають попит не тільки в Україні, але й по всьому світу. Особливо популярні гастроємності чорного кольору, оскільки прекрасно відтіняють товари, викладені в теплових та холодильних вітринах. В них смачно виглядають салати, риба, кондитерка та інші страви. Завдяки контрасту їжа-блюдо, який створює саме чорний колір, увага покупця привертається по-особливому. За результатами Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, гастроємності відповідають вимогам діючого санітарного законодавства України, а також міжнародній сертифікації. Вони мають наступні переваги – міцність та довговічність, легкість у догляді, стійкість до впливів хімічних речовин, можуть використовуватися в мікрохвильових печах, ємність можна закрити кришкою, щоб забезпечити максимальний захист їжі. Сьогодні при виготовленні гастроємностей керується єдиним стандартом. Згідно з ним, основним розміром вважають ЖН-1-1, зовнішньою довжиною 530 мм і шириною 325 мм. Решта розмірів – похідні, кратні ЖН-1-1.